На виставці представлені твори малярства та образотворчого мистецтва, зокрема, картини художників Петра Вольського, Бориса Єгорова, Юрія Смирнова та Анатолія Фоміна. Для всіх цих авторів 2020 рік мав бути ювілейним. Більшість 40 представлених живописних і графічних робіт Петра Вольського – це натюрморти та портрети людей. Ці картини живі та світлі, так характеризують його роботи самі музейники. Журналіст та викладач Юрій Ботнер каже, особисто знав художника Петра Вольського. Великий. Прекрасний чоловік. Велика, прекрасна людина, спортсмен. Він працював художником, він був моїм рідним дядьком. Потім був головним художником театру імені тоді ще Щорса. В Ялті він закінчив своє життя. Це людина, яким повинна пишатися місто Запоріжжя. Роботи уродженця Кіровоградської області Бориса Єгорова присвячені краєвидам Запоріжжя. У своїх картинах художник зобразив місто із новобудовами повоєнних років, заводами і Дніпрогесом. Два представлених його чудових пейзажі, котрі обійшли всю Україну, можна назвати одним із вдалих пейзажів, де поєднується дивовижне сприйняття романтичного. Природа з елементами архітектури Дніпрогесу, котра сприймається як лірична пісня, виконана в декоративних елементах, що викликає захват через те, що художник зміг передати цей дивовижний настрій, як він це зміг зробити. Запорізькому обласному художньому музею цьогоріч виповнюється 49 років. З того часу і по нинішній день працівники музею старанно поповнюють колекцію творів образотворчого мистецтва, каже кураторка виставки Алевтина Медведєва. Першочергово ми мали зібрати роботи запорізьких авторів, і ми їх збирали. Тепер, якщо якась дата у художників, ми спокійно відмічаємо і робимо різні виставки. За життя автора ми звертаємося до нього, але коли вже художника немає, то тоді ми обходимось своїми роботами чи родичів. Виставка корифеї запорізького малярства триватиме протягом місяця. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.